Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і двох наступних, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Велику кількість там назбирала для вас команда 24-го каналу. Ми за три інформаційні години поговоримо з вами про ситуацію на фронті, успіхи українських спецслужб глибоко в тилу Російської Федерації. Заглянемо на міжнародні арени і подивимося, які важливі новини звідти приносить нам день насущний. Але все по полицях починаємо розставляти з вами просто у цей момент. Дрони Головного управління розвідки Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій атакували один з найбільших російських заводів з виробництва вибухових речовин. Про це повідомляють джерела 24-го каналу у спецслужбах. У результаті спільної операції ГУР, СБУ та ССО в ніч на 20 жовтня уражено завод імені Свердлова у місті Дзержинськ Нижньогородської області Російської Федерації. Як повідомляють джерела в українській розвідці, об'єкт було атаковано за допомогою кількох десятків ударних безпілотників українського виробництва. Відстань до цілі від державного кордону України складає близько 900 кілометрів. Підприємство виготовляє авіабомби, зокрема КАБи, бойові частини до протитанкових кумулятивних керованих ракет, боєголовки до ракетних комплексів ППО. Продукція заводу використовується окупаційною армією Російської Федерації для здійснення воєнної агресії проти України. Наслідки ураження наразі уточнюють. Я ж нагадаю, що в неділю 20 жовтня невідомі безпілотники атакували завод імені Свердлова у місті Дзержинську Нижньогородській області. Там пролунали вибухи та над містом здійнявся дим. Завод виробляє промислові вибухові речовини та оборонну продукцію. Зараз він перебуває під санкціями України та кількох західних держав після повномасштабного вторгнення. Вночі дрони також атакували Курську, Брянську та Орловську області. Про атаку безпілотників повідомили спершу російські телеграм-канали приблизно о 5 ранку. За їхніми словами, спершу було чути постріли та вибухи, а потім над містом здійнявся дим. Бачив спалах. Зараз вдарить. Місцевих біля заводу Свердлова видніється білий дим. Перед цим над містом пролунало щонайменше 10 вибухів. Росіяни традиційно заявляють про так звані збиті повітряні цілі, але судячи з кадрів, кілька пропущених усе ж таки є. Пропагандисти також заявляють про постраждалих російських працівників пожежної частини. Ну, це ж треба, ще залишаються такі. А ми то думали, що всіх вогнеборців на фронти кинули. Ні, частина з них постраждали вдома, так би мовити. Раніше російські моніторингові ресурси писали, що у бік Нижньогородської області летять безпілотники, офіційно окупанти, удар по заводу імені Свердлова коментували дуже і дуже обережно. Завод Свердлова, я нагадаю, це підприємство, яке входить до російського промислового комплексу Росії. Окупанти заявляють, що він є одним з найбільших російських виробників промислових вибухових речовин для гірничорудної та нафтогазовидобувної промисловості, сейсмічних і геофізичних робіт. Проте у мережі пишуть, що на заводі виробляють різноманітну оборонну продукцію, зокрема артилерійські снаряди, авіаційні бомби, включно з КАБами, боєприпаси для інженерних військ і систем вертолітного мінування, кумулятивні протитанкові керовані ракети, боєголовки для ракетних комплексів протиповітряної оборони. А 23 червня 2023 року об'єкт занесено до списку санкцій країн Євросоюзу. Також підприємство перебуває під санкціями США, Великої Британії, Японії та Швейцарії. Далі про ситуацію на фронті говоримо, однак із важливої інформації починаємо. Головком Олександр Сирський працював у військових частинах та підрозділах, які діють на Сумщині та у Курській області Російської Федерації, де українські воїни продовжують виконувати бойові завдання. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Очільник ЗСУ стверджує, незважаючи на усі спроби ворога перехопити ініціативу, ситуація залишається під контролем. Він провів роботу безпосередньо на командних пунктах, заслухав командирів бригад та їхні пропозиції.
Враховуючи оцінку обстановки, прийняв низку рішень, спрямованих на упередження дій ворога та завдання йому максимальних втрат. Попри перевагу окупантів у живій силі та техніці, майстерність та професіоналізм українського війська не дають російському агресору досягнути мети. Велика вдячність нашим солдатам, сержантам та офіцерам за мужність, стійкість і невпинну ратну працю. Тим часом Американський інститут вивчення війни повідомляє, що саме Курська операція змушує Росію частіше обмінювати військовополонених з Україною. 16 жовтня Україна та Росія, 18 жовтня провели індивідуальний обмін військовополоненими 95/95. Це четвертий обмін з початку українських операцій у Курській області із серпня цього року. 19 жовтня президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна повернула, зокрема, українських військовослужбовців, які на початку 22-го року захищали Азовсталь у Маріуполі, українських нацгвардійців, прикордонників та інших бійців. Важливо це розуміти. Не буває нічого, що стається просто так. Завжди треба сильні позиції для України, завжди треба збільшувати можливості нашої держави. У час війни результат тільки здобувається. Я дякую усім, хто це забезпечує. Нам вдалося повернути з російського полону ще 95 українців, більшість із них рядові та сержанти, 26 офіцерів, захисники Маріуполя. І ми працюємо далі, щоб звільняти наших людей, військових і цивільних. І це дуже складний процес. Але чим більш результативні ми будемо на полі бою та в дипломатії, тим швидше ми зможемо повернути також інших. 18 жовтня Міноборони Росії заявили, що російська влада також повернула 95 російських військовополонених і що Об'єднані Арабські Емірати виступили посередником в обміні. Раніше інститут зазначав, що частота обміну військовополоненими між Україною та Росією значно зросла з початку українського вторгнення в Курську область 6 серпня. Причому обидві сторони обміняли загалом 267 військовополонених, кожна під час трьох окремих обмінів до цього у жовтні. Для порівняння, Росія та Україна провели лише три обміни військовополоненими з 1 січня по 6 серпня 2024 року. Інститут продовжує оцінювати, що українське вторгнення в Курську область, ймовірно, все більше стимулює Росію брати участь в обміні військовополоненими. Цієї етерної години ми з вами чимало будемо говорити про військових, також незабаром поговоримо з вами детальніше про реабілітацію ветеранів, але просто зараз переходимо з вами до огляду ситуації на фронтах. З нами вже є на зв'язку начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України Володимир Назаренко. Пане Володимире, вітання і дякую, що традиційно приєднуєтеся до нашого етеру. Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість приєднатися до вашого етеру. Починаємо з вами з традиційного. Якою зараз є ситуація на вашому напрямку? Ті деталі, які безпечно повідомляти в етері? На жаль, ситуація відверто мало чим змінюється. Тобто не вщухають контакти, не вщухають обстріли, не вщухає активність ворога. Ворог продовжує пробувати просуватися на загалом по всій лінії сходу, по всій лінії розмежування. Ну і зокрема на ділянках, де виконують задачу мої побратими з 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Ворог так само продовжує активність. Це і стрілецькі контакти, і спроби ворога штурмувати, і артилерійські. І мінометні обстріли, ситуація лишається дуже важкою насправді, але ворог несе величезні втрати, повторюсь, в цих невдалих для ворога спробах штурмувати позиції сил оборони і оборони. Дуже характерно хочу відзначити, що зміна погоди так само змінює певним чином тактику окупантів, тобто це не тільки піші штурми, але відповідно ворог уже не може, як раніше, там на байгі пересувати, на самокатах, мотоциклах, велосипедах тощо пересуватися. І більше це знову ж таки орки повертаються до пішої ходи. І якщо вже говорити про більш великі штурми, то знову таки з початку осені ворог так чи інакше де-інде використовує бронетехніку, як легку, так і важку бронетехніку. Але знову ж таки є певні модифікації порівнянні з осінню минулого року. Це обов'язково обшиті всілякими там панцирями, чи там каркасами, чи
чи сітками. Ну, відповідно, ворог розуміє, що активність безпілотників, ударних безпілотників, протитанкових, там, протиброньованих цілих впівдронів сил оборони доволі велика. І, але, знову ж таки, ці заходи безпеки ворога не стають на заваді, і ворожа техніка продовжує горіти, палати в ближніх і дальніх тилах. Ми маємо чітко говорити, що, знову ж таки, виявлення будь-яких угруповань ворога, коли вони там групуються для того, щоб накопичуються, для того, щоб робити старт якогось наступу, він не відбувається на нульовій лінії, ну, відповідно. І так чи інакше, зона, яку моніторять пілоти, ну, дронів сил оборони, вони так чи інакше, ця зона розширяється, і відповідно, чим більше безпілотників на фронті, тим дії ворога все менше і менше непомітні. Пане Володимире, чи можемо ми з вами також поговорити, хто серед окупантів зараз перебуває на вашому напрямку? Можливо, які це війська, яких саме військових найбільше? Знову ж таки, якщо безпечно, говорити саме про цю інформацію. Зрозуміло, що підрозділи розвідки різних рівнів мають працювати, вони працюють так чи інакше, є певні обізнаності, але загалом в більшості випадків це все ж таки регулярні якісь мотострілецькі, мотопіхотні, механізовані підрозділи окупантів, вони трошки, ну, можуть по-різному називатися, тобто це можуть бути і бригади, і полки, і батальйонні групи, і в тому числі і дивізії, підрозділи різних дивізій ворог використовує, там корпусів, там те що. Але якщо вже говорити конкретно про окопні лінії, то тактика, ну, це звичайні по-різному оснащені насправді. Тобто все залежить від ділянки оборони ворога, від ділянки, за яку відповідає той чи інший підрозділ. І різні підрозділи мають різне оснащення, різний рівень підготовки. Десь зберігаються і застосовуються загони найманців, десь більше артилерії, десь менше артилерії, десь більше однієї броньованої техніки. Ну, зокрема, характерно там десантні якісь підрозділи спеціального призначення ворога, вони мають одне озброєння, там більш таки легко броньовану техніку. Якщо механізовані звичайні підрозділи, то, звісно, це більш важка. Ну, знову ж таки, повторююся, ворог використовує абсолютно різну артилерію, в тому числі там і гармати, які не передбачались застосування як артилерії, ну, тобто, зокрема, і рапіри закритих вогневих позицій, це протитанкові гармати, але їх використовують як артилерію. Танки самі ж використовуються в більшості як артилерія закритих вогневих позицій. Ми можемо говорити, що ворога теж не однорідність в застосуванні дронів. Десь ворог більше застосовує FPV-дрони, десь більше коптери зі скидами, ланцети. І, ну, знову ж таки, активність розвідувальної і, ну, розвідувальних комплексів ворога, вона різна, різне застосування ворогом РЕБ і різна підготовка. Але що спільного, ну, напевно, там всі військові кажуть, що ворог певним чином є певний безліміт в живій силі, вони готові на ті втрати, нести ті втрати, які вони несуть щодня. У них є, ну, на перший погляд, необмежений резерв поповнені втрат своїх. Вони не людські ставляться в побутовому сенсі до своїх солдатів, до своїх орків, ну, не міняють там без потреби, коли це там або поранене, або орка, якого знищили, вони, ну, в іншому випадку його не міняють. І, ну, не мають собі можливість оперативно отримувати поповнення. І чим далі в тил, тим більше накопичення як техніки, так боєприпасів, так і різних логістичних вузлів. Пане Володимире, от про РЕБ-системи ми з вами ще поговоримо, коли будемо говорити про потреби вашої бригади станом на зараз і допомогу українців. Але перед тим я хочу спитатися у вас про ще один важливий і важкий для українських сил оборони аспект. Сьогодні вранці маємо хорошу новину про те, що українські спецслужби здійснили атаку на російське підприємство, яке виготовляє авіабомби і, зокрема, керовані авіабомби. Це вже не перша така атака від українських розвідників та інших спецслужбістів. Ми дякуємо їм за таку роботу в тилу ворога і дуже сподіваємося, принаймні, на те, що от десь на якомусь напрямку після таких атак КАБів стане менше. Можливо, у майбутньому, можливо, не зараз. Але це все ще залишається великою загрозою і для позицій сил оборони, і для українських міст і сіл, які Росія просто з КАБів намагається зносити з лиця землі. Наскільки щільними є атаки скерованих авіабомб саме на вашому напрямку упродовж ось такого останнього часу?
Доволі різно використовує ворог, знову ж таки, свої вогневі засоби, тобто це йде в комбінації з і артилерією, і ракетними системами залпового вогню. Певної системності складно визначити, звісно, десь він більше застосовує. Ну і загалом тактика ворога тиснути по всій лінії сходу, по всій лінії фронту, десь де вони бачать якусь певну можливість, шанс отримати якийсь шанс на успіх, на просування, тобто десь якщо її знаходять поодинокі слабкі місця, вони саме на ці місця більшості і, як то кажуть, спрямовують основні зусилля, але ну це знаєте, ну миттєві такі там на кілька днів, тиждень, ну максимум кілька тижнів починають активніше тиснути. Загалом по всій сходу, по всій лінії сходу, то в одному, то в іншому місці переважно рівномірно вони атакують, застосовують, бомблять, ну і певною хаотичністю. Звісно, специфіка знову ж таки активності БПЛА змусила ворога певним чином відтягнути свою артилерію. Вони її навіть не так, як маскують, як вкопують фактично в бліндажі, перекривають, що ну, максимально захищають свою артилерію. І їхня артилерія працює в основному, і міномети з, ну, з ям фактично працюють в основному по нульовим або по ближнім тилам. По дальним тилам ворог все ж таки використовує якісь хаотичні засоби вогню, тобто це ракетні системи залпового вогню, доволі багато ставлять і мають, на жаль, на це ресурс наведення хаотичного вогню, тобто турбуючого вогню, для того, щоб може десь щось там десь вибухає, витрачають величезну кількість боєприпасів, але, на жаль, повторюсь, вони можуть собі це дозволити. Що стосується КАБів, вони з кожним днем роблять їх все більш дальніми, модифікують, роблять різні системи. Ну, на жаль, ворог вчиться на своїх помилках і активно вдосконалює своє озброєння. Тому це є певна небезпека, але в будь-якому випадку знищення будь-яких логістичних накопичень озброєння ворога, це є важливо, адже ну, певним чином я не можу сказати, що воно відразу там стає помітним, але якщо знищене якесь озброєння в тилу ворога, значить воно не буде застосовано по моїм побратимам, по героям України, які тримають зараз ці дні оборону. І ми дуже на це сподіваємося, що крок за кроком вдасться таким чином трохи погасити той потенціал ворога, який зараз у нього залишається. Ну і на завершення, пане Володимире, до радіоелектронної боротьби з вами повертаємося. Зараз у вашої бригади є відкритий збір на РЕП бригаді «Рубіж». Розкажіть нам детальніше, будь ласка, про ту систему, якої зараз потребуєте. Звісно, певні деталі ми залишаємо секретними, аби ворог не дізнався, але якісь загальні обставини, можливо, ще раз можемо з вами також про використання РЕП на фронті поговорити для того, аби наші глядачі знали, на що просто зараз вони можуть зробити свій внесок. Дійсно, хотів би вам подякувати за те, що анонсуєте наш збір. Також принагідно хотів би подякувати українцям, які підтримують, що донатять і продовжують донатити на сили оборони, на різні збори, в тому числі на збори нашої бригади. Це важливо для того, щоб ну, в протистоянні з набагато більш ресурснішим ворогом вся українська нація і кожен вільний ресурс має йти саме на те, щоб захистити можливість здобувати цей ресурс і можливість мирно жити. Тому важливо донатити, і дійсно ми зараз збираємо на РЕП системи, яких фактично на фронті забагато не буває ніколи, адже це різні частоти, різні системи, різні принципи дії, направлені проти різних безпілотних систем ворога, чи то коптери, чи то FPV-дрони, чи то зі скидами, чи то, ну, і, але, на жаль, знову ж таки, ворог відчуває роботу РЕП-систем сил оборони і, ну, певним ноу-хау починає, на жаль, застосовувати FPV-дрони на оптоволокні, тобто на кабелі, і керувати вже не радіозв'язком, не радіомагнітними хвилями, а по проводному зв'язку. Я сподіваюся, так чи інакше буде винайдено. І, ну, сучасна війна – це війна технологій, і кожна новинка, вона знаходить, знову ж таки, спосіб, як протидіяти ті чи інші новинці. Ну, зокрема, для нас, для артилеристів, важливо, що почали збивати, активно збивати ворожі орлани, в тому числі зенітно-ракетний артилерійський дивізіон нашої бригади, так чи інакше збиває ворожі орлани, зали, суперками, і це є важливо, адже надавати, ну, фактично робити ворога сліпим, що стосується, ну, в тилах сил оборони.
Дуже сподіваємося на те, що збір і надалі йтиме добре. Так, завжди на це сподіваємося. І дякуємо нашим глядачам, які продовжують приєднуватися до зборів на Українські сили оборони. Вам, пане Володимире, теж дякую за те, що знайшли час для нашого етеру і за вашу найважчу у світі роботу. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті, яка важкою залишається. Тож далі ми з вами будемо оглядати оперативну інформацію від Генштабу. Але перед тим я попрошу команду ще раз показати QR-код на збір. Можливо, хтось ще не встиг до нього приєднатися. Я нагадаю, що це збір на радіоелектронну боротьбу, на реп-систему для бригади «Рубіж», для того, аби українські бійці мали змогу прикривати свої позиції, свої операції від ворога, ну і глушити ворожі безпілотники теж. А ми з вами знаємо, що ворог продовжує дронами різного штибу, розвідувальними, ударними дронами камікадзе насичувати фронти, тож загрози зростають. Мусимо допомагати нашим військовим і у цій справі. Якщо у вас є така змога, приєднуйтесь, будь ласка, за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. Ну, а ми за той час переходимо до оперативної інформації від Генштабу. Упродовж доби зафіксовано 164 бойові зіткнення. Ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетні і 81 авіаційний удар, скинувши 155 кабів. Крім цього, здійснив понад 3,5 тисячі обстрілів, з яких 91 із реактивних систем залпового вогню. Напередодні авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також уразили 2 пункти управління. На Харківському напрямку відбулося 8 бойових зіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 16. На Лиманському ворог атакував 11 разів неподалік Новомихайлівки, Греківки, Тернів та Серебрянки. Тим часом Американський інститут вивчення війни повідомляє, що російські окупанти нещодавно просунулися на південний схід від Куп'янська під час посиленої механізованої атаки чисельністю роти 19 жовтня. Геолокаційні кадри, опубліковані в суботу, показують, що російські сили пройшли уздовж вулиці Лугової на південному заході Кругляківки. Українські підрозділи, які відбили атаку, повідомили, що під час механізованого штурму українські війська знищили 8 російських БТР і 3 танки та пошкодили ще 6 одиниць бронетехніки. Це просування розміщує російські війська у декількох метрах від річки Оскіл і є частиною зусиль кремлівського військового командування встановити плацдарм безпосередньо на річці, аби тиснути на український виступ на півночі між Куп'янськом, Вузловим і Глушківкою. Тим часом деталі цієї операції з відбиття російського штурму розповідають у батальйоні «Ахілес». Там теж підтверджують, що ворог рветься до Осколу, однак українські дрони знищили та пошкодили майже 20 одиниць техніки. Скориставшись тривалими опадами, ворог здійснив ривок до річки Оскіл із метою захоплення переправи та розрізання українського плацдарму на лівому березі. Батальйон ударних безпілотників «Ахілес» спільно з гвардійцями бригади «Буревій» та десантниками 77-ї бригади дали гідну відсіч механізованому штурму і завдали ворогу суттєвих втрат. Знищили 8 БМП, 3 танки, пошкодили 6 БМП. Росіяни також втратили 21 військового, а ще понад 2 десятки окупантів стали 300-ми. На Краматорському напрямку окупанти атакували 3 рази у районах Андріївки, Притеченого та Ступочок. На Турецькому напрямку ворог здійснив 4 атаки неподалік Турецька, Щербинівки та в напрямку Олександру Шультини. На Покровському напрямку українські захисники відбили 27 штурмових дій у районах населених пунктів Миролюпівка, Промінь та Селидове, де загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація ворожих атак була саме поблизу Селидового. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 60 атак біля Зоряного, Новодмитрівки, Желанного 2, Гірника, Георгіївки, Максимільянівки, Антонівки та Катеринівки, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку ворог здійснив 6 штурмових дій неподалік Новоукраїнки та Богоявленки. У мережі також показали кадри того, як зараз виглядає Вугледар, що його на початку жовтня захопили росіяни. Вони називають це звільненням, але яке то звільнення? Звільнення хіба від життя, від спогадів, від
нормального побуту, від усього. От від цього в лапках і звільняють росіяни, і більше нічого хорошого точно привнести не можуть. Ну, принаймні, по цих руїнах точно ясно, хто вони такі, яким є ось те огидне лице руського міра, на жаль. Йдемо далі до півдня. На Оріхівському напрямку ворог двічі намагався просунутися поблизу Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень з ворогом в острівній зоні дельти Дніпра. Окупанти успіху не мали. На Сіверському та Гуляйпільському напрямках ситуація суттєвих змін не зазнала, хоча ми з вами знаємо, що там збирається велика кількість військових, які найближчим часом можуть активізувати свої наступи, принаймні так повідомляє військове командування цього напрямку. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Авіація ворога продовжує бити по власній же території. За минулу добу російські літаки завдали 46 авіаударів, скинувши при цьому 72 керовані авіабомби. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог зберігає військову присутність, здійснює обстріли населених пунктів з території Російської Федерації, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону України. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, виснажуючи ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1340 осіб. Також українські воїни знешкодили 12 танків, 39 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 57 БПЛА оперативно-тактичного рівня, одну крилату ракету, 41 автомобіль та 3 одиниці спеціальної техніки ворога. Ну, ми ж тим часом переходимо до третьої анонсованої теми цієї етерної години. На Київщині запрацював реабілітаційний модуль для ветеранів. У місті Васильків Київської області запрацював реабілітаційний модуль для людей, які постраждали внаслідок повномасштабного російського вторгнення ветеранів, ветеранок, їхніх родин та цивільних. Це другий проєкт соціальної франшизи від благодійного фонду «Майнді», яка має на меті зробити реабілітаційні та психосоціальні послуги доступними для ветеранів та цивільних у невеликих територіальних громадах без потреби їхати в обласні центри. Задля масштабування соціальної франшизи у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я у консорціум об'єдналися благодійний фонд «Майнді», координаційний центр з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, громадська організація «Безбар'єрність» і Київська обласна військова адміністрація. Проєкт реалізували у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», що впроваджується за ініціативою першої леді Олени Зеленської. Мобільний реабілітаційний модуль – це такий безбар'єрний простір, який передбачений для надання послуг із психосоціальної допомоги та фізичної реабілітації. Його вже оснастили усім необхідним, зокрема реабілітаційним устаткуванням, а також Wi-Fi-системою, телевізором для проведення онлайн-занять, кліматичним обладнанням та іншими необхідними технічними засобами. Детальніше про те, як цей простір функціонує, говоримо далі із співзасновником благодійного фонду «Майнді». Тарас Єрмаков приєднався до нашого етеру. Пане Тарасе, вітання вам і дякую, що приєдналися поговорити про важливе. Доброго дня, дякую за запрошення. Для початку розкажіть трохи про реабілітаційний модуль. Що це, що містить, для кого перш за все, от загальні риси ідеї? Реабілітаційний модуль – це будівля, побудована за модульною технологією. Площа реабілітаційного модулю складає 72 квадратних метри. Він повністю відповідає нормам ДБН та є повністю інклюзивним. Модуль безпосередньо є складовою реабілітаційного кластеру, який вже спроєктований, і в майбутньому будуть додані модулі з гідрореабілітацією, з модулем тимчасового проживання, а також модулем для психічного здоров'я. На сьогодні допомогу можуть отримати ветерани, ветеранки, а також цивільні люди, всіх, хто потребує цієї допомоги в умовах повномасштабної війни. Безпосередньо, які проживають в громадах, якщо ми говоримо про Васильків, тобто це люди, які є мешканцями цього міста, але й люди, які стали тимчасово переміщеними особами. Зважаючи на ваш досвід, як в Україні зараз розвивається психологічна та фізична реабілітація ветеранів та ветеранок?
Наш досвід показує, що є велика потреба безпосередньо в посиленні реабілітаційної ланки амбулаторної, як продовження стаціонарної допомоги безпосередньо в місцях проживання людей. Якщо ми говоримо про територіальні громади, то зробити послугу наближеною до місця проживання людини, у тому числі зробити акцент на підсилення допомоги з урахуванням людей, які потребують або з набутою інвалідністю, або з особливими потребами, щоб вони цю допомогу отримали недалеко від місця проживання. Це головний виклик, який в нас на сьогодні є. Пане Тарасе, як відбувається ось цей процес інтеграції модуля у місцеву та державну систему охорони здоров'я? На сьогодні ми бачимо досить успішний досвід, якщо ми розглядаємо роботу першого нашого центру в місті Овруч Житомирської області. У нас долучені фахівці центрів надання адміністративних послуг, управлінь соціального захисту. Тобто люди можуть отримати необхідну консультацію з правових питань, з питань безпосередньо, які з адміністративної допомоги безпосередньо в нашому модулі. Тобто не потрібно нікуди їхати, можна прийти і отримати безпосередньо в одній локації, що є досить зручно. Пане Тарасе, а от скільки загалом зараз відкрито модулів і наскільки часто туди приходять ветерани і ветеранки? Тому що ми знаємо, що подекуди ця тема не є дуже популярним у нашому суспільстві. Лише зараз, під час повномасштабного вторгнення, набуває оборотів. Чи знають ветерани і ветеранки про такі простори? Чи цікавляться? І, зрештою, чи приходять от на місцях у цій локації для того, аби допомогти собі подекуди фізично, подекуди психосоціально? Велика перевага нашого проєкту в тому, що ми працюємо безпосередньо з місцевою владою дуже активно. Інформаційна робота впроваджується в лікарнях, в адміністративних центрах. Ми інформуємо всіляко людей, щоб вони знали, де вони можуть отримати амбулаторну допомогу. І у тому числі і з ветеранами, і з ветеранками ведеться така інформаційна робота, тобто це долучена активно місцева влада до цієї роботи. Я також хочу трохи психосоціальні аспекти з вами детальніше обговорити. Як відбувається психологічна реабілітація? Бо ми з вами от побачили, що для фізичної там є все необхідне обладнання. А стосовно психологічних аспектів, як відбувається і чому цей процес є дуже важливим зараз? З урахуванням поточних викликів, і фактично в модулі працює мультидисциплінарна команда, яка складається з різних фахівців, і одним із фахівців є психолог обов'язково, це і лікар ФРМ, і фізичний терапевт, і кейс-менеджер, але обов'язково є психолог. Розробляється індивідуальний план надання психологічної допомоги безпосередньо кожному окремому, кожній окремій людині. І відповідно до цього впроваджується робота щодо надання цієї допомоги. Це може бути і індивідуальна терапія, і групова терапія. Тобто це робота багатовекторна, але вона є складовою комплексу надання психосоціальних послуг в нашому модулі. Обов'язковою. Тепер, мабуть, також до важливої теми з вами переходимо. Як стати пацієнтом модуля? Де записатися, де знайти детальнішу інформацію? Інформацію можна знайти безпосередньо. Модулі працюють на території місцевих лікарень. Ця інформація присутня. Ми інформуємо це і безпосередньо в лікарні, і в центрі адміністративних послуг, і на нашому сайті. Тобто можна подати заявку і зареєструвати форму на сайті Social Franchise, це сайт нашого фонду, а також безпосередньо в закладах, місцевих закладах, це ЦНАПи, це місцева лікарня, тобто вся ця інформація присутня, і ми будемо раді зустріти всіх бажаючих, які потребують цієї допомоги. Ну і на завершення, можливо, ви нам трохи привідкриєте завісу планів, чи відкриватимуть такі модулі і надалі, можливо, є орієнтовані населені пункти або, бодай, області? Як я вже помітив, вже працюють два центри – це Васильків, це Овруч. До кінця року ми плануємо відкрити ще реабілітаційні центри у місті Славутич, у місті Обухів Київської області.
також Кропивницькій та Хотин Чернівецької області. Окрім цього, отримав багато запитів з прифронтових регіонів, це Харківська, Запорізька область, щодо встановлення реабілітаційних кластерів, бо досить велике навантаження на систему охорони здоров'я, і громади просять, щоб таке рішення було максимально в короткі терміни було реалізовано цей проєкт безпосередньо в них в фронтових громадах, прифронтових громадах. Ну, сподіваємося, що тим громадам, де простори вже діють, це стане корисним, бо ж ми тепер маємо набагато більшу кількість ветеранів і ветеранок, ніж було до 2022 року. Пане Тарасе, я дякую вам за те, що знайшли дякую час вам для нашого етеру. Тарас Єрмаков, співзасновник благодійного фонду «Майнді», був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про реабілітацію ветеранів та ветеранок от безпосередньо на місцях. Ця тема залишається для нас дуже і дуже важливою, бо, я повторюся, кількість ветеранів і ветеранок стає дедалі більшою. Важливим є процес фізичної реабілітації. Ми з вами неодноразово говорили про ті ініціативи, які впроваджують в Україні, зокрема, у деяких шпиталях або місцевих чи приватних ініціативах встановлюють, займаються протезуванням і не лише встановлюють протези, а й подекуди і виготовляють ті, які легші, для того, аби на місцях залучати експертів до цього і на місцях якомога швидше ставити українських військових на ноги чи давати їм можливість за допомогою протезів обіймати своїх рідних. Працюють також з людьми, які постраждали через травми війни. Найчастіше це мінно-вибухові травми. І це наші реалії. Тож кожна така ініціатива, вона є дуже важливою. І важливо про неї також говорити. Бо ми з вами знаємо, що тема реабілітації, вона подекуди достатньо стигматизована, так, тобто має величезну кількість якихось стереотипів і міфів навколо. Але, зрештою, не недооцінюємо з вами і фізичний аспект реабілітації, це дуже важливо, ну і психосоціальний також, психологічна допомога є дуже і дуже важливою для того, аби подолати наслідки того досвіду, який військові і який цивільні подекуди здобувають під час російсько-української війни, для того, аби наша боротьба не була намарна, для того, аби вона принесла нам майбутнє. На завершення ми з вами переходимо до нашої традиційної теми. Це невеликі анонси на наступну етерну годину, а там ми з вами підсумуємо найважливіші новини, які зараз є на порядку денному нашої країни, міжнародної арени. Але перед тим, як зробимо нашу з вами першу невелику перерву, традиційну, яка триватиме геть недовго, мабуть, на друге горнятко кави, я нагадаю вам про збір 24-го каналу на міні-ескаватор для спецпідрозділу «Кракен», який, ми з вами знаємо, зазвичай перебуває на дуже і дуже гарячих точках на карті бойових дій. Так, наша етерна година насичена зборами, але вона також насичена і оглядом ситуації на фронтах, яка, ми з вами знаємо, важкою залишається. Тож продовжуємо допомагати українським військовим для того, аби, бодай, трошки полегшити їм боротьбу проти російських окупантів. Цього разу йдеться про міні-ескаватор. Він коштує дуже і дуже багато – 870 тисяч гривень. Але він потрібен «Кракену» для того, аби за ніч зробити ту роботу, на яку людям знадобився би тиждень. Йдеться про лінії оборони, капоніри – це схованки для техніки. Такого жужика, як ласкаво цей міні-ескаватор називають мої колеги, легко завести на позицію, вночі за кілька годин впоратися і потім на ранок мати вже все готове, всі ось ці оборонні споруди, які робляться на лінії фронту, тому що, на жаль, велику техніку ворог часто помічає і часто у неї цілить, на превеликий жаль, а ось цей міні-ескаватор, він маленький, мобільний і справді може працювати уночі. Ціль, я нагадаю, амбітна, це майже 900 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали уже 72% від цієї суми. Я сподіваюся, що якомога швидше вдасться нам збір закрити, військовим техніку передати. Дякую вам за кожен ваш внесок, дякую вам також за кожне ваше поширення, це теж дуже і дуже важливо. Я також нагадаю ще раз, що
Просто зараз, якщо у вас є така змога, приєднатися ви можете за QR-кодом або посиланням, які з'явилися на ваших екранах. До речі, якщо зайдете на сайт фонду 24 каналу, то побачите і звіти за збори, які з вашою допомогою ми колосально швидко закривали, за що вам величезне спасибі. Дякую вам і за те, що були зі мною цієї етерної години. Ну і, як анонсувалося раніше, зараз наша невелика традиційна перерва, після якої повертаємося до цієї студії, тож у жодному випадку не перемикайте.